Привіт! Соня Морозюк розійшлась з Гринкевичем, а Міхалкову заблокували його пропагандистський канал на YouTube. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава Про». Друзі, підписуйтесь на канал. Стало відомо, хто буде ведучими нацвідбору на Євробачення. Цього року ведучих буде троє. Це фронтвумен гурту The Hard Kiss Юлія Саніна, телеведучий і голос трансляції Євробачення Тимур Мірошниченко. І вперше ведучим нацвідбору буде стендап-комік і волонтер Василь Байдак. Василь каже, що за офіційність подій у нього буде відповідати лише смокінг. А ще він дуже хвилюється, бо для нього це вперше. Троє ведучих працюватимуть на різних локаціях. Окрім того, що вони вийдуть всі разом на головну сцену, вони також з'являтимуться окремими парами в конкретних зонах. Ну а сам фінал нацвідбору відбудеться вже 3 лютого. Цьогоріч за право представляти Україну на міжнародному пісенному конкурсі у шведському Мальме боротимуться 11 учасників. Першу десятку обрали організатори, а 11-го фіналіста обирали в Дії шляхом голосування. Ну і ще поки у Дії триває голосування за членів журі нацвідбору. Поки, як і раніше, лідер у голосуванні Андрій Данилко. До речі, друзі, букмекери пророкують перше місце у нацвідборі Альоні Альоні і Джері Хейл і їхні пісні Тереза Марія. От, до речі, вам подобається ця пісня, тому що не всім вона зайшла. А якщо ще не чули, то посилання на неї залишу в описі цього випуску. А Микола Тищенко вперше підтвердив своє розлучення з Аллою Барановською. У коментарі телеграм-каналу «Україна Січас» нардеп розповів, що вони дійсно вже не разом. Однією з причин Тищенко назвав те, що вони не живуть разом. А також, за словами нардепа, це заважає їм вести спільне подружнє життя. Але після розлучення пара залишилася в нормальних стосунках. У всякому разі, за словами Миколи. А також вони продовжують і планують далі разом виховувати спільного сина Давида. Репер Kanye West видалив собі всі зуби і поставив замість них пластини за майже 1 мільйон доларів. Він показав у себе в Instagram, як тепер виглядає його усмішка, якщо це можна назвати усмішкою. Ну і, до речі, репер вже навіть показав, ким надихався, коли наважився на такі зміни. Виявилося, знаменитість хотів бути схожим на лиходія із фільмів про Джеймса Бонда «Щелепи». Ну, мені здається, що треба шукати кукуху Кані, яка явно полетіла дуже далеко. А блогер Олександр Волошин зізнався, що у нього знову з'являється почуття до вже колишньої дружини Анни Трінчер. Саша каже, що пара вирішила розірвати шлюб через проблеми з його психічним здоров'ям. А за його словами, Анна присвятила всю себе тому, щоб допомогти коханому одужати, ненавмисно нехтуючи своїм самопочуттям. Ну і в результаті вона, як каже Саша Волошин, вона втратила себе. В цьому Саша каже, що вже зараз щось відчуває, і відчуває, що у нього знову починає з'являтися щось до Ані, але поки не хоче робити голосних заяв. Так, друзі, давайте робимо ставки. Чи будуть Волошин з Трінчер знову разом? Напишіть в коментарях. Ну а Соня Морозюк заявила, що розходиться з корупціонером Гринкевичем. Художниця вирішила розірвати заручини і каже, що весілля не буде. А ще Соня продасть всі подарунки від Ігора, а гроші обіцяє віддати на ЗСУ. За словами Морозюк, зараз вона почувається обманутою і використаною. Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» номіновано на британську премію «Бафта» одразу у двох категоріях – найкращий документальний фільм та фільм іноземною мовою. Церемонія нагородження відбудеться 18 лютого у Лондонському королівському фестивальному залі. Ну і взагалі церемонію транслюватиме телеканал BBC у Великобританії. Це одна з найкрутіших церемоній у світі. І взагалі кінопремія «Бафта» –
це нагорода, яку присуджує Британська академія телебачення та кіномистецтва. Ну і це, так би мовити, британський аналог премії «Оскар». Ну і нагадаю, що «20 днів у Маріуполі» – це документальна робота українського режисера Мстислава Чернова, воєнного кореспондента, який у березні 22-го року разом зі своїм колегою Євгеном Малолєткою вони залишилися у блокадному Маріуполі. А у Києві з'явився сквер, який перейменували на честь відомого композитора Миколи Мозгового. Київрада проголосувала за це 18 січня, ну і про це повідомила донька композитора Олена. Ну а сам сквер розташований між вулицями Бойчука і Бастіонною, тому шукайте на карті. Росіяни зірвали концерт гурту «Танок на Майдані Конго» у Словенії у місті Любляна. У межах благодійного європейського туру музиканти збирають кошти на спецпідрозділи головного управління розвідки, а також для допомоги сім'ям постраждалих та загиблих розвідників. Що ж, власне, сталося з гуртом? За декілька годин до концерту власник клубу відмовився надати музикантам своє приміщення для виступу. Чоловік почав дуже дивно поводитись, ображати артистів і, зокрема, назвав їх неонацистами. От воно що. Виявилося, що причиною цього є російська пропаганда, яка активно працює у Любляні. Ну і артисти спробували пояснити власнику, що все пройде спокійно, без скандалів, без неонацистських якихось закидів. Однак той категорично відмовився і не дав їм можливість виступити. Але «Танок на Майдані Конго» розв'язали цю проблему і взяли і знайшли інше приміщення, у якому провели концерт. Ну і це, до речі, вдалося зробити завдяки діаспорі України. Ну і далі підтвердження того, що всі ми смертні. Арнольда Шварценеггера затримали в аеропорту Мюнхена. Голівудський актор і колишній губернатор планував звідти вирушити до Австрії, де саме зараз відбувається всесвітній кліматичний саміт. Митники впізнали знаменитість і запросили його на огляд багажу. Не просто сфоткатися, а справді на огляд багажу, тому що їх збентежив наручний годинник актора, а це люксовий швейцарський бренд. Як пишуть у пресі, Арнольд спокійно відреагував на допит, але його дратує те, що все пішло не за планами, адже актор все ж мав їхати до Австрії. Знаменитість провів з митниками кілька годин. Ну і згодом стало відомо, що Шварценеггера відпустили, однак тепер він має сплатити штраф у розмірі 35 тисяч євро. Причина – порушення митних правил. Справа в тому, що такі годинники, як у Арнольда, вони унікальні. І, ймовірно, саме цю модель виготовили на замовлення Шварценеггера. Однак актора підозрюють у ухиленні від сплати податків. Представник головного митного управління Мюнхена, він заявив, що актору краще було б зареєструвати цей годинник. Ну і, за словами Арнольда Шварценеггера, він планував виставити цей годинник зі своєї колекції на аукціон перед самітом. Відеохостинг YouTube заблокував канал російського режисера прокремлівського пропагандиста Нікіти Міхалкова, який називався Бісагон TV. Причиною блокування цього каналу вказано, що цей аккаунт заблоковано за численні або серйозні порушення правил YouTube щодо дискримінаційних висловлювань. Ну і, до речі, на момент блокування на YouTube канал Микити Міхалкова було підписано приблизно 1,5 мільйона людей. Ну і, як відомо, у грудні 22-го року Євросоюз в рамках 9-го пакету санкцій проти Росії додав Нікітку Міхалкова до чорного списку. Ну і у відповідь цей дідуган написав відкритого листа, в якому спробував переконати Раду Євросоюзу, що він не є російським пропагандистом. Але Рада Євросоюзу тут показала діду Нікіті величезний середній палець. Ну і YouTube також. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який є в описі цього випуску. Ну а минулі випуски зможете подивитися ось тут через 3, 2, 1.